Почати з того, що хочу подякувати депутатам міської ради, які підтримали виділення коштів на дані міжбудинкові проїзди. Також хотів би подякувати нашому департаменту інфраструктури та благоустрою за те, що вони оперативно спрацювали і підрядник зміг приступити більше місяця тому до виконання робіт. Хочу подякувати підряднику за належне виконання даних робіт. Як ви можете бачити, вже значна частина міжбудинкових проїздів закінчена, а саме цей міжбудинковий на вулиці Руській 251. Він зроблений досить якісно. Я вважаю, що мешканці можуть бути задоволені і кошти ці використані добре і належним чином.